Окупанти не припиняють обстрілювати Харківщину з ведення від ОВА за минулу добу. 16.00, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Гоптівка. Внаслідок обстрілу постраждали чоловік 52 та жінка 59 років. 15.10, Чугуївський район, Вовчанська громада, село Білий Колодязь. Внаслідок обстрілу горів будинок. 9.40, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок скиду з БПЛА пошкоджено автомобіль. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків 76 людей. Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 26 оперативних виїздів, де ДСНСники також допомагали проводити евакуацію мирних мешканців із небезпечних громад. За допомогою необхідної техніки рятувальники допомагають людям дістатись безпечних місць. За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожим обстрілом в Чугуївському районі. О 15.10 ворожі війська вдарили по селу Білий Колодязь Чугуївського району. Внаслідок обстрілу загорівся будинок на площі 55 квадратних метрів. До ліквідації було залучено 6 рятувальників та 2 одиниці техніки. Триває евакуація з прифронтових та прикордонних населених пунктів області. Протягом доби рятувальники ДСНС на броньованому транспорті вивезли до проміжних евакопунктів 7 людей. Це мешканці міста Куп'янськ, сіл Ківшарівка та Грушівка. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 67 одиниць вибухонебезпечних предметів. Співробітники Національної поліції документували наслідки чергових воєнних злочинів російських військових. Військові РФ продовжують порушувати закони та звичаї війни, застосовуючи проти мирного населення Харківщини артилерію, керовані авіабомби, FPV-дрони. Внаслідок російських обстрілів протягом минулої доби дістали поранення 2 цивільних людей. Поліція задокументувала наслідки чергових злочинів росіян. 18 листопада. Село Козача Лопань, 5.00 КАП. Зруйноване приватне домоволодіння та 2 цивільні автівки. Місто Куп'янськ, 9.40, FPV-дрон. Пошкоджено автомобіль. 5 хвилин на 12-ту FPV-дрон. Пошкоджено автомобіль. 15.00 артобстріл. Влучання в узбіччя дороги. Без постраждалих. Село Білий Колодязь. 15.00. Тип зброї встановлюється. Пошкоджено приватне домоволодіння. 17.00. Тип зброї встановлюється. Горів приватний будинок. Без постраждалих. Село Гоптівка. 16.00 артобстріл. Дістали поранення цивільний чоловік та цивільна жінка. Доставлені до лікарні. 18 листопада поліцейські здійснили 47 оглядів місць подій. Внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 10 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 18 листопада силами поліції з Куп'янського, Ізюмського та Чугуївського районів евакуйовано 15 місцевих мешканців. За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають бої зіткнення. На Харківському напрямку відбулося 6 бойових зіткнень в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу склала 9. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Кругляківки та Лозової. Марія Солов'єва, Дмитро Нгоєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.